165 травмованих мітингувальників звернулися по медичну допомогу за минулу добу. Про це повідомляє Департамент охорони здоров'я Київської міськдержадміністрації. З них госпіталізовано 109 людей. Про них дізнатися можна за телефоном гарячої лінії 1503. Водночас відкрито нові гарячі лінії, які теж збирають інформацію про постраждалих. Їхні телефони зараз ви бачите на екрані. За ними можна отримати юридичну консультацію і заявити про пропалих. Таких дзвінків з 30 листопада тут отримали майже 20. Загалом сюди звернулися вже 66 людей. До 10 з них нині перебувають у Шевченківському райсуді. На них були складені протоколи і вже сьогодні мали бути перші засідання суду. Однак протоколи не потрапили до служителів ФЕМІДи, що дозволяє сумніватися у правдивості цих документів. Цим мітингувальникам загрожує кримінальна та адміністративна відповідальність. Водночас прес-служба МВС повідомляє, що після зіткнень госпіталізовані і 35 співробітників правоохоронних органів. Також з'явилася інформація, що напередодні у Києві в акціях протесту постраждали понад 40 українських та іноземних журналістів. Більшість побиті співробітниками міліції. У ці хвилини в МВС триває нарада. Подробиці ми повідомимо, щойно вони стануть відомі.